На велике творче свято та презентацію нового одеського альбому пісень у гості до автора і виконавця Олександра Гошкова завітало чимало поціновувачів музики та Одеси мами. Серед них знані містянами артисти і музиканти, що взяли участь у першому великому одеському концерті митця. Впервые в Одессе, надеюсь, потом это будет уже и показано и на Украине, не только в Одессе. Замечательный проект, который называется «По Одессе с песней». Автор проекта Александр Горшков. В концерте участвует очень много, и в том числе и одесситов, не будем скрывать, которые присоединились к этому проекту. Но и, конечно же, в первую очередь, это артисты ансамбля песни и танца военно-морских сил Украины. Я лично очень болею за этот концерт, за этот проект и хочу, чтобы больше одесситов приходили и посмотрели. Тема міста з яскравим темпераментом, говіркою та колоритом давно знайшла себе у творчості заслуженого діяча мистецтв України Олександра Гошкова. Як автор власних пісень про людей, закоханих у життя і у море, він завжди шанував творчість Леоніда Утьосова. В українському Криму, де він мешкав до окупації півострова, поет-пісняр навіть влаштував концерт на честь сторіччя знаного одесита. Севастопольський період творчості був доволі вдалим для артиста, і нині для Олександра Гошкова ця сторінка не забута, але перегорнута. По курсу нього новий проект. Когда Александр пришел на радиостанцию с целой пластинкой своих песен, где были песни и про Дерибасовскую, и про Леонида Утесова, и про Тещин мост, про Молдаванку, это был долгожданный гость. Вот этот концерт полностью состоит из песен, которые я написал непосредственно в Одессе вот за эти 3 с лишним года. Вот. И они выстроены в такой форме, что это музыкальная экскурсия. То есть не просто одна песня про солнце, другая про чайка, она выстраивается от главной улицы Дерибасовской, спускаемся по Потемкинской, то есть вот такая форма экскурсии. Такого, я надеюсь, я спрашивал у старожил, такого нет. Пісні за Одесу. Так лаконічно презентував свій творчий доробок останніх років сам композитор. Тут кохання, трохи історії та персонажі місцевих жартів і анекдотів. Та завжди фоном краса улюблених вуличок та куточків перлини біля моря. Шуміть прибої лазурною волною, фокстрот танцюють чайки за кормою. Усталий берег дремлет ланжерон. Здесь я больше сделал акцент на Одессу, за Одессу написал, как говорят уже у нас, потому что я уже одессит, я прописан в Одессе. Вот. Но мне тяжело говорить, хорошо это или плохо, или вот сейчас я даю интервью, а на сцене идет концерт. В конце послушаем, какие будут аплодисменты. Пісні автора цього вечора виконували 12 солістів. Серед них як одеські виконавці, так і артисти ансамблю – Олег Алексеєнко, Юрій Баланюк, Андрій Сторчак і заслужена артистка України Олена Юрчук. Крім роботи над власним музичним продуктом, Олександр Гошков – незмінний головний режисер ансамблю пісні і танцю військово-морських сил, який вже небагато, немало 40 років на сцені. Життєвий шлях і щедра пісенна творчість, постійний пошук себе і служіння людям, концертні зали і виступи перед нашими бійцями в зоні АТО, здається, немає такого, чого б не встиг зробити у житті. Васильевич такой разноплановый человек у нас, и вот я вам честно скажу, нету ни одной отрасли, в которую бы он не коснулся. Он не просто пишет песни, пишет стихотворения, пишет тексты к своим песням, он еще, у него есть много прозы. И когда-то, очень давно, еще когда мы жили в Крыму, я узнала, что он еще и картины у нас пишет. Давайте пожелаем этому талантливому человеку здоровья и долгих лет жизни. Пусть нас всегда радует своим позитивом, заряжает своим энтузиазмом и творческого вдохновения ему.
Головне, що незмінне, те, що назавжди залишиться поруч із колишнім морським піхотинцем, зізнається сам Горшков. Його улюблений флот, друзі-військовослужбовці і вірний колектив, без якого він не зміг би стати собою сьогоднішнім. Одеса ж подарувала йому багато нових талановитих друзів, бо де б він не писав свої пісні, звик бути щирим із слухачами. Ті завжди відчувають це та щедро відповідають захопленням і оплесками. А за мить підхоплюють новий мотив, ніби співали цю мелодію все життя.